Спортсменки з Дніпра у складі збірної України з тхе-квондо стали абсолютними чемпіонками світу. Сьогодні ми дізнаємося, як їм далася ця перемога, адже вони у нашій студії. Позавчора тільки приїхали. Ось вітаємо наших чемпіонок Ганна Кучерева і Ліліана Калінова. Це дівчата, абсолютні чемпіонки. Я зараз скажу, які були ваші досягнення в цих іграх, в цих змаганнях. Це особистий спарінг Ані, третє місце, командний спарінг перше, і спецтехніка – це стрибок на 2 метри. Тобто величезні досягнення, а у Ліліани перше місце в командному спарінгу і спецтехніка перше місце теж. Тобто, дівчата, я вас вітаю, вітаю нашу українську збірну, і ми дуже раді, що є зараз чим пишатися українцям. Кожного року все кращі і кращі результати. Цього року це взагалі ніколи такого не було. Вперше наші дніпровські спортсменки в складі української збірної стали абсолютними чемпіонками. Отож, розкажіть, будь ласка, про те, як вас зустрічали, як ви приїхали і взагалі чого ви очікували від цих змагань? Ми приїхали позавчора, нас зустрічали наші батьки, вони були дуже горді за нас. Ну, мама з татом, так, квіти, так, оркестр. Так, так, у нас... Справді так було? Так, ми приїхали о 4-й ранку, та, на жаль, ми такого не почули, але нам передали, що на вокзалі звучало, як нас привітали теж, казали, так. Прямо на вокзалі? Так. На гучному зв'язку? Так. О, дівчата, ну це круто, так, насправді. Коли спортсмени досягають таких великих результатів, то, звичайно ж, хочеться почути і той відгук, який є в суспільстві. Тобто це велика перемога. Для України вона вагома. Розкажіть про самі змагання. Де вони відбувалися? Скільки команд учасників брали участь? І якою була українська збірна? Змагання були у Фінляндії, у місті Темпере. Там було 63 країни, і українська команда було 40 чоловік. Угу. Ань, ось серед тих інших команд це була найбільша команда, чи були ще більші команди, в яких кількість учасниць могла перевищувати за 40, наприклад? Звісно ж, були більші команди, але точну цифру ми не знаємо, скільки було. Угу. Около 100 людей. Навіть 100, так? В деяких командах ви бачили, що там була велика кількість, але просто в Україні, мабуть, багато дуже сильних спортсменок, які в кожному і в спарінгу можуть показати себе, проявити, і в командних зборах. Тобто, насправді, українки виявляються, що найсильніші в світі. Так. Чи можете ви сказати, що так і було, що українки і одразу покладали такі надії? І ви, коли вже туди їхали, то ви розуміли, що ви можете бути найкращими? Так, звісно, коли всі їдуть на якесь змагання, всі тільки впевнені в своєму виграші, всі тільки думають о тому, що я займу перше місце, я буду стояти на п'єдесталі і бути... Так, і будете найкращими, так? А дівчата, ось ми бачимо зараз світлини, бачимо, як проходили змагання. А хто тут зображений? Це я. Так, розкажи про себе, будь ласка. Це був перший спаринг з румункою. Мені ці бої були важкі, але я змогла перемогти її. А ось тут що? Це теж вона. Угу. Ну, ми будемо просто потихеньку дивитися ракурса. Різні світлини. Це те, що нам вдалося отримати з цих змагань, таких видатних для України. І ці світлини вже потрапили на шпальта і різних видань. І вже тепер про українську збірну говорять. В світі є багато різних видів спорту, але ви обрали саме тхе-квондо. Не пожалкували, я так сподіваюся, що є така робота у вашому житті. А ось тут ми бачимо ще світлини з тих медалей. Сьогодні в нас вони теж у нашій студії, ми зможемо ближче подивитися на них, як вони виглядають. Ось збірна, так? Це ті дівчата? Це збірна команди, так. Так, ці дівчата, ми з ними стрибали, ми били і різні удари в стрибку, і ці дівчата теж... Зайняли перше місце зі мною. Всі чемпіонки? Так. Ми виступали як команда. Угу. Так.
Це фотографія за третє місце, коли я отримала. Це за спаринг були. Угу. А це ми з тренером нашим, Олексій Сергійович Мінтян. І ваш тренер також вас возив. Так. З ким ви ще їхали? Хто був, окрім чемпіонів, окрім спортсменів і тренера, хто ще міг бути там? Ну, це українці. Тобто, президент федерації. Це президент федерації, також були учасники з іншого міста, з Івано-Франковську, Києву, з Черкас, зі Львова. Так. Це збірна України, і так. Туди до цієї збірни потрапляли дівчата з різних міст України. Так. А як взагалі відбувався відбір? Як ви потрапили до збірної? Спочатку ми поїхали на змагання чемпіонату України, вони були у Львові. Я там зайняла перше місце, а Аня зайняла... А я зайняла третє місце в спарингу. Угу. І все ж свої результати ви покращили вже на чемпіонаті світу. Так, але ми покращували їх в період тренування літом, бо тоді була змога найчастіше тренуватися, бо тоді не було школи, і можна було більш збільшити тренування. Угу. Ось цей стрибок на 2 метри. Аня, як він тобі дався? Вже з літа почали тренувати вже спецтехніку. Я спочатку не знала, що буду стрибати цей стрибок. Що саме це я буду стрибати і бити, цей удар. Я дізналася вже на НТЗ, це коли тренувалася вся збірна. І там вже нам сказали, що я буду бити цей удар. І там ми от прям тренували кожне тренування. Там, виходить, було кожен день по 3 тренування. І тоді я вже там тренувала цей. А це кожному дається якесь своє особливе завдання? От, Ліліана, чи в тебе були такі завдання? Що ти іще окремо робила, окрім спарингу? Я була тільки в спарингах. А там вибирали, у кого який кращий удар получався, той і бив. Ну, тобто ці на 2 метри, ну, в стрибку є світлина, ми тільки що її бачили. Ну, така видовищна справді це дійство, бачити, як це виходить у тебе. І коли ти вже його відпрацювала, ти вже зрозуміла, що ти можеш його зробити ще краще і так. На чемпіонаті світу вже показати. Так. А від чого то залежить? Як цей удар може бути справді крутим, от, ну, найкращим? Це залежить, ну, спочатку його тренують. От як винести першу ногу, так і тим вище буде сам прыжок. Тобто тобі треба відштовхнутися, першу ногу винести і вже другу вдарити. Так. Угу. Ну так, а якщо тренер розуміє, що потрібно зробити дівчині, то це все вийде. Тільки дівчата були присутні? Ні. Були хлопці. Були. А розкажіть, будь ласка, про це. Бо сьогодні в нас дівчата, це жіноча збірна була. Ну, окремо жіноча, окремо чоловіча. Так? Ні, чи як? Ми спільна збірна. Хлопчик з Івано-Франковська, який виступав в категорії 18+, 18-35. Він виграв перше місце і став абсолютним чемпіоном світу. Ось так. Угу. Також команда юніорів зайняла по спецтехніці, вроді, так? Угу. Так. Був хлопець теж, він стрибнув на теж в лічці, участвував як спецтехніці, теж зайняв друге місце чи третє. Угу. Тобто, загалом, усі такі результати, всі зусилля були потім підраховані, і за загальним підрахунком українська збірна стала кращою. Так, так я розумію? Так. Угу. Ми стали другими серед всіх команд, серед юніорів і серед пред-юніорів. Тобто, якщо юніори – це вікова категорія 15-17 років, то пред-юніори – то 12-14. Угу. Дівчата, я поки що покажу ті знаряддя, якими ви працюєте постійно, а ви беріть, пригощайтесь нашим фрешем. Так? Добре? Так, дякуємо. Ось такий шолом, це обов'язково він повинен бути. Це, Ань, твій, так? Так. Угу. В таких шоломах дівчата
стрибають, беруть участь у спарингах, і без шоломів взагалі не можна з'являтися там. Ну і ще є рукавиці, рукавиці теж зараз ми покажемо вам, як вони виглядають. От він міцний, він витримує, мабуть, удари, витримує падіння. Ось такий шолом. А як часто ви його міняєте? Та не сильно часто якось. Ну, коли він вже не сильно придатний є для змагань, тоді вже треба буде його змінювати. Угу. Ну, так на декілька років вистачить, так? Я розумію. Так, рукавички, дівчата. Ось можна поміряти, так, приміряти? Так, даєте ви комусь приміряти? Так, так. О, зараз спробуємо. Ось такі рукавиці. Треба міцно їх защепити, так? Щоб витримати. Ага, ось так на пальчик сюди вдягається. Було таке, що рукавиці злітали з вас? Ні, не було. Бо завжди перевіряють все, все спорядження перевіряють перед спарингами. Максимально, щоб нічого не злітало, щоб не було проблем і так далі. Тренер підходить і все перевіряє? Ні, у вас? Не тренер. А хто? Не тренер, а судді. Судді перевіряють. А якщо на спарингу щось злетіло, кажуть, щоб поміняли спорядження. Угу. Ну, зупиняють, так, треба так, поміняти, поміняти і продовжувати. Так. Угу, ясно. Ну, я вам скажу так, що ну зовсім незручно, абсолютно. Я не знаю, як ви в них... Незручно. Або вони звикли, бо я вже тренуюсь 7 років, і я кожне тренування одягаю ці перчатки, для мене вже вони стали зручними. Угу. Тому, то як перший раз, то може бути незручно. Ну, звичайно, це такий ваш інструмент, інструментарій. Так, так. Рукавиці, що ще? Що капа, ще обов'язково? Фути це на ноги. Фути на ноги? Так, фути, і так. Капа для зубів. І капа для зубів, щоб зуби. Витримати удари. А так. Вона допомагає вам? Часто вона вилітає? Вона ні, вона не вилітає. Вона тримається на зубах. Угу. Ну, знаєте, це такий взагалі вид спорту, дівчатка, що ну, може бути все, що завгодно, якісь травмування, падіння, десь, може, не так підстрибнули, десь незручно впали. От як ви захищені? Чим ви захищаєтесь найбільше? Прикриваємося руками. То. Це якщо в спарингу стоїте, так? Так? А трошки розкажіть про цей спаринг. От, коли ви вже розуміли, що ось він вирішальний момент, і мені треба перемогти в будь-якому випадку. От як це було, хто з вами стояв у спарингу, і який бій був найвагоміший для вас? От, Аня, давайте. Якщо для мене, то перший бій я провела з ірландкою, я змогла її виграти, вона була трошки нижче, ніж я, тому для мене було трошки легше це. Потім румунка, вона теж була нижче, ніж я, і теж мені то легко далося. А вже третій бій, я поступилася дівчина з Іспанії, на додатковій хвилині, на останніх секундах з рахунком 2-1. Я пропустила удар Юбчаді в живіт і тому програла. А це ж, мабуть, настільки, ну, по-перше, що воно боляче, мабуть. Ні, ну, коли на емоціях це... не відчувається. Так. Але дуже було як обідно, що програли. Та болісно на останніх секундах. Так. І ти розумієш, що ось вона ця перемога, так. І тут таке. Ну, ось так. От тут дуже засмучена була тоді. Не плакала? Програла. Плакала. Дуже засмутилася на той момент. Ліляна, а в тебе теж буває таке, так? Так. Для мене найважливіший... Плачеш? Так. Якщо програю, то так. Для мене найважливіший був у командних спарингах, коли був фінал з Румунією. Я була найостання, спарингувала найостання. І мої бали вирішували, чи виграємо ми, чи ні. О, яка відповідальність. І ти вийшла, так. Взяла себе в руки, стиснула кулаки і сказала, все, я йду вперед, нічого не знаю. Що ти собі кажеш перед тим, як ідеш на що таке випробування? Що я повинна виграти і все. Що кажеш? Що повинна виграти. Угу. І все? Так. Повинна виграти. Ну, щоб не підвести команду. Досвід великий. Ну і така, мабуть, витривалість. Це величезне навантаження, така напруга. І коли вперше йдеш на спарінг, наприклад, виходиш туди вже, де все це буде відбуватися, що ви відчуваєте, дівчата?
Спочатку переповняє емоції, що адреналін визивають різні такі, що а може вдруг програла, але ні, в голові треба бути впевнена, я виграю і тільки виграю. Щоб тоді треба рвати всіх, щоб стати першою. А в тебе? Те ж саме, мандраж, адреналін, страх, що можу програти. Але, дівчата, ви ж знаєте, що ви багато зробили для того, щоб вийти взагалі, скільки вже етапів пройшли. Тобто це такий останній вже етап, де ви просто показуєте себе. І краще, якщо спортсмен може поліпшити свої попередні результати. От тоді це вже перемога. Бо може бути по-різному. От бачите, як випадок от в тебе, наприклад, як сталося. Так? На останніх додаткових ще й секундах осталася така от ситуація. Як ти думаєш, от наступного разу, коли буде чемпіонат вже, над чим ти будеш працювати? Я би працювати більш над технікою і швидкістю. Бо, наприклад, в цьому спарингу, коли я програла, я зрозуміла, що просто не сильно правильно взяла техніку бою, що я неправильно поводила себе, що треба було набагато активніше. Я буду працювати над швидкістю, технікою і диханням, щоб потім я змогла триматися і на додаткових раундах, і позадодаткових, щоб завжди була готова до всяких різних випадків. Це таке от в тебе налаштування зараз. Все, вперед треба йти, і вперед, і тільки вперед. Ліліана, над чим будеш працювати найбільше? Над технікою, напевно, бо техніка немного почати. Ну, і, дівчата, я сподіваюся, що ви будете підтримувати цей результат і ще й покращувати його, тому так, що все дійсно. Ж, окрім перших, і другий, і третій є, тобто треба іще, мабуть, трошечки таких невеличкі кроки зробити, але ж ті спортсменки теж будуть тренуватися. І тут вже залежить від того, хто зможе, так? Хто вистоїть більше, хто буде витриваліший, хто сильніший, спритніший, швидший і все інше. Але в будь-якому випадку зараз українці настільки добре показують результати на усіх рівнях. І ми можемо бачити те, чого раніше не було. І ті результати, от зараз, наприклад, у збірної тхе-квондо, перший раз такий величезний і такий вагомий результат. Тому я вас вітаю і ще раз з тим, дякую, що ви зробили в складі збірної. І бажаю здоров'я міцного, бажаю витримки, витривалості. Ну і, звичайно, щоб результати вам були корисними. Ось, що найголовніше, щоб ви перемагали самі себе. Дуже вам дякую. І будемо чекати вас ще у нашій студії. З перемогою, звичайно, тримаємо з вас кулачки. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.